пропоную, що все ж таки з самого ранку в четвер ми почали розглядати всі ці законопроекти. Це стосується 5130 і 5130-1. Це законопроект, який так званий пакет щастя. Я пропоную всім фракціям визначитися стосовно цього. Комітет вже розглянув і проект рішення підготовлений і 5 жовтня всім надісланий. Тому почитати з цього розгляду. І потім ще додати в порядок денний до цих законопроєктів, які сказала пані Южаніна, 5131 – це внесення змін до бюджетного кодексу. Ці доходи, які з'являться після того, якщо прийнятий буде такий законопроєкт, вони вже враховані в законопроєкті про бюджет номер 5000. Тому пропоную все ж таки зранку їх розглянути, щоб була можливість ще розглядати в повному об'ємі, в повному обсязі законопроект 5000 стосовно бюджету.